це, але от слово, ну, термінологічно, наприклад, грецькі монастирі, грецька віра, на руські монастирі, руська віра, руський народ. Може бути просто то міграція терміну, а не людності. Так, абсолютно. Я з цим абсолютно погоджу. Це, тобто, розумієте, як мігрують люди, так мігрують і поняття терміни. Це абсолютно правда. Але може бути і тут для них не є меж. Ні, що люди на місці, а термін мігрує, міграція. Спокійно. Ну, наприклад, ну, добре, будемо так, дивіться, один довгий час у подкарпатській історіографії чи карпато-русинській історіографії, там, починаючи від Базиловича, да, і кінчаючи фактично до годинки, ну не годинка вже. Бо тут вже критичні методи і так далі. Навіть той же Жаткович і ще Юрій хуснує це. Часто під Калугером вони розуміли деяке ім'я. А Калугер це був старший серед чернечої братії. Розумієте? Тобто, коли ми кажемо Антоній, Пахомій, значить, і так далі, то говоримо іще Калугер, але часто в латинській транслітерації це слово писало з великої літери. І тому багато хто собі придумав Калугер Пахоміус або Калугер Пахомій, це як Іван Іванов. Ну, але воно вийшло потім не так, насправді. Тобто, так як ріка Лабора. Да, розумієте, тобто ідентифікуєшся з якоюсь людиною точно, але чи це було його ім'я Лаборка, яку ріку потім назвали, бо його там завісили, чи якраз наоборот від місцевості. Скорше я так був припустив, що все-таки ця річка се вже так називала, де завісили його. Але так як з угорцями, наприклад, як вони, от ви цитуєте це, що у наше ім'я от того сопротивлення, і потім те, що ми взяли, тут Унг, крепость, Унг там було, каже, і от ми тоді наші, що ми, як сказати, що це народ, це ми тепер пани Унгу, тобто Унгарі, що якби ми ті, котрі цих покорили, тепер ми тут на місці, тепер ми. Що це в угорській історіографії, воно знаєте, має було, да. як фактаж, чи так, як зовсім легенда? Ну, позирайте, значить, це мало версій в історіографії. В 19 столітті розглядалася і така, і друга. І до одної приставали, і до другої. Тобто, а яка інша є на рахунок назви Хунгарі? Яка ще є? Ну, вони більше все-таки йдуть від того, що Хунгарія, тобто від гунгів, від унг, що вони принесли з собою. Тобто, все-таки вони в Етелькезі вже основалися тим, що самі себе називали, чи їх називали гунг. Тобто тут може бути по-різному дифтонг поставлений. Але у угорців в 10 столітті була сама назва Унг? Не думаю. Але це треба розумієте, значить, поставити в ту площину, що часто ми терміни, значить, застосовуємо імпліцитно на якусь епоху і значно пізнішого часу. Так. Наприклад, дуже чітко видно про від Шимона Кьозії 13 століття, так, і далі, значить, про ці поділи між Белла і Нігра Хунгарія. Але кіця вже має розібрати з них, то виходить так, що під Белла Хунгарія вони насправді розуміли білих мадярів. А кого могли бути білі мадярами? Це слов'яни. А Нігра Хунгарія це ко? Це куни або кумани. Це та частина, скажімо, або ми, наприклад, у слов'янській мові це кажемо печеніги, а це те саме. Розумієте? І тут виходить, і це вже антрополічні типи. Я тут не фахівець, я сюди вже лізти не хочу. Розумієте? Ну так, але ми все одно бачимо, є ж антрополічний тип угорця сучасного і світлого, і темного. Ну, антрополічно угориця, і світлий, і темний. Тобто ментально, через ДНК і так далі, воно все залишило. Але це нехай буде, я тут не хочу йти. І тепер, якщо, скажімо, все-таки десь зрозуміти 1391 рік, мені тут важко не погодитися із відомим істориком, єзуїтським істориком, Цирилом Василом, котрий сьогодні є секретарем Конгрегації Східних церков. Саме Грушівський монастир – це перша точно доведена документами церковна повна матерія Східної церкви в цьому регіоні. Не тільки Закарпаття, прямо Ні, в регіоні звичайно, в регіоні Карпатському регіоні, в широкому контексті, так? В широкому. На території теперішньої Словаччини, там же є Пряшівський цей перегиб, і там, і, наприклад, тепер, та словацька Ланковина, так називаємо, там же було, там повної юрисдикції Перемишльський єпископ, якийсь час має, там кілька століть. Так, до кінця, до Баченського, а там монастирі були, до 1778 року. А там якісь монастирі, щось таке, 11 Ну, це на Спіші, це лише в комітеті Спіш. Є монастирі в 12 столітті грецького обряду? Ні. Теж Грушівський, так, буде? Ні. Тобто Грушівський монастир в цій території, скажімо так, значить, він буде першою. І тут треба з цим, в принципі, погодити. От Кирило Мефодія, ці недобитки його учнів та учні через два покоління, де вони там засіли, і вони пишуть, що я в тому монастирі, Угорщині, потім в Угорщину уходять, потім все вертають опять туди під Прагу. От і після того переривається і Грушівський монастир перший має. Розумієте, якийсь континуїтет витягнути з цього ми мусимо, бо не мій Грушівський монастир, тобто
виникнути на пустому місці. Тобто тут мусило бути середовище християн, так, які потребували духовної опіки. Ну, могли бути, наприклад, з тої Київської Русі в ширшому розумінні, з тих там же навала, там монгольська просто, могли за ті 100 років сюди уйти в якесь велике Ну, кількість могли людей. тікати, так, я припускаю цю Просто думку. сформувалися села, монастирі, київські ж книги попали якось на Галичину, на Ну, ті це слої. пізніше вже, ну, трошки пізніше. Ну, на Галичину одна справа, а сюди трошки інша справа. Ну, наприклад, могли ж сюди щось перейти через Карпати. Якраз феноменом Руссо-Влахії так, але знову ж таки ми маємо мати для цього підстави. Наприклад, я би припустив, що результатом цього впливу є Кирилівське Євангеліє, 1401 рік. Результатом. І знову ж таки, значить, ми ж поки що, ну, бо то так, в хаосі. Значить, якщо вже все-таки розібратися і говорити про 1391 рік, тут чітко йдеться і видиме. Король про це знає. Воєводи два є абсолютно, значить, переконаними християнами, католиками, повноцінними, православними, в тому повному сенсі розуміння християнами, так, які знають, що роблять. Вони просять певну привілейовану грамоту, лист від Вселенського патріарха. Чи розуміли вони його юридичний статус у пентархії, скажімо, східних патріархів? Ну, я не знаю. Це мені точно невідомо. Це наскільки вони усвідомлювали важливість того, що вони саме від нього отримують лист, а не від Охриди, не від Альба Юлії, не від на той момент, ну, ще Свачави нема, але ну приблизно, да? Тобто від Галицького митрополита вони не отримують, вони не йдуть до Галичини, вони йдуть в Константинополь. Був 1391 рік. Антоній так само його звали, Галицький митрополит. Ще був, да, тоді? Так, звичайно, вона була відновлена, так, звичайно. Вона якраз іще існує. Галицька митрополія якраз існує. Десь біля 1400 року там зникає. Ну, так це ж через 10 років зникне. А от тут вона ще екзистує. І тут якраз тот є момент, що оскільки, оце вже Ігор Скочеляс припустив думку з того боку, Галицький митрополит Антоній в юрисдикції Константинопольського патріарха не послухався і без дозволу, да, Константинопольського патріарха, тобто порушив юрисдикцію, так, висвятив двох єпископів, не маючи на того дозволу, так, єпископська Мілковського і єпископська Аспека Строна. Або потім, коли вже цей Мушата після Богдана попросив молдавський князь вже для Свачави. То значить, що чи не міг Вселенський патріарх Антоній IV, котрий на той момент точно був не в надто, скажімо так, люб'язних відносинах із Галицьким митрополитом, котрий помер якраз із зими 1390 на 1091 рік, а ми ж добре розуміємо, що навряд чи вже до літа, до серпня місяця у Константинополі знали про це, що там уже митрополит спочив у Бозі, чи не міг він користатися тим, що якраз в часі так зайшлося, що воєвода Балку прийшов просити якраз в той момент, коли кафедра Галицька лишилася без митрополита. Но він міг цього не знати. Но він точно знав, уже 100% знав, бо це відомо із документів, що той висвятив двох єпископів без дозволу Константинопольського патріарха. Спеціально назначивши патріаршого екзарха в особі Калугера, тобто старшого серед братії, Пахомія, частково наглядати за Галицькою кафедрою. Цю думку припустив у перший раз Ігор Скочеляс. Я лише її розвиваю, враховуючи ці контакти, які вже десятки років в особі Корятовичів, в особі, Балку і Драгу, існували в Руссо-Влахії, тобто робили цей, коридор для королівської влади, а тут уже влади і Константинопольського Вселенського патріарха церковної доволі відкритим, чи не міг скористатися тим і дійсно призначити, так, в особі Пахомія якогось патріаршого екзарха не лише для земель, тих, які згадують у листові, так? Це 34 населені пункти, 7 місцевостей, так вони по-своєму на той час називаються, які були власністю лише Балку і Драгу, але і території Галицького митрополита. Знову ж таки, я у своїй книзі це не стверджую. Я просто це розвиваю і припускаю гіпотезу. Для цього потрібно ще трохи часу, треба додаткових аргументів, додаткових документів, але я абсолютно це не відкидаю, бо такое могло бути. Тому що, оскільки Антоній, уже покійний Галицький митрополит, так, дійсно, не послухався, і він без дозволу на це Вселенського патріарха, тобто порушивши юрисдикцію, висвячує двох єпископів,
з часом ми знаємо, що той же самий єпископ Сучавський був признаний в 1401 році, да, Вселенським патріархом, і все, як скажімо, у цей диптих церков, тобто він вже заходить як окрема церква молдавська і так далі, з резиденцією в Сучаві, але на момент 10 років перед цим це ще не було актуально для Константинополя. Але сам факт призначення патріаршого екзарха і сам статус Ставропігії для монастиря, він уже багато про що говорить. По-перше, це дано конкретному монастирьові з певною вже юрисдикцією. Так? А Ставропігія, ми добре розуміємо, що давалася в тому сенсі, коли місцевий монастир, конкретний якийсь монастир, виводиться з-під юрисдикції якогось єпархіального центру. Тобто, і тут вже ми можемо подискутувати. Тобто, ми можемо говорити про те, що Грушівський монастир на момент 1391 року був під якоюсь єпископською юрисдикцією, раз Ставропігія, право таке надається йому, а міг і не бути. А міг і не бути. Можливо, це було застереження з боку Константинопольського патріарха на майбутнє, щоб монастир і не потрапив під якусь єпископську юрисдикцію. Бо вже коли подивитися через 100 років стосунки між Грушею і Мукачевом, коли починає мукачевський єпископ Іоанн І, який ми чітко видимо з грамоти 1491 року, якраз 100 років, претендувати на Грушівський, на юрисдикцію всю територіальну Грушівського, ми бачимо, іде конфлікт. Тобто ми фактично бачимо, що на той момент, значить, грушівські монахи звертаються до короля, справа доходить до суду в Лелес, і Лелеський конвент в 1494 році, потім остаточно 1498 року, виносить рішення залишити статус-кво. Тобто він не задовільнив претензії єпископа Русинів у Мукачеві, єпископа Іоанна, на юрисдикцію Грушівського монастиря. Ну, але потім вже пройде багато часу. Так? І чому це могло виникнути взагалі в 1491 році? Та, напевно, через одну просту банальну обставину. Коли на початку 15 століття прямий рід Балко і Драгу, так, вимирає, їхні діти у 1404 році, то, що Олексій Петров опублікував, Іван Холодняк, цю на старослов'янському язикові грамоту, це була, знову ж таки, приватна донація тільки. Тобто, із смертю дітей Балка, двох, Дмитрія і Олександра, щойно вони помирають, ця донація втрачає силу. І знову треба їй робити що? Конфірмацію. Тобто підтверджувати знову короля і підписувати. Ми вже видимо, що їхні вже діти, тобто фактично правнуки Балка і Драга, тих класичних волоських воєвод, не продовжили її. І ми бачимо в 20-х, 30-х, 15 століття взагалі, напевно, значить, цей рід перестає екзистувати як такий. Вони перестають бути ктиторами для конкретного монастиря, його покровителями, вони вже його не оберігають. І ми бачимо, що драги взагалі стають дракфами, вже вони приймають цей графський титул і стають, скажімо так, змадяризованими, будемо вже відверто говорити, хоча для 15 століття це теж дуже дивні моменти, такі, вони не є тої асиміляції, але вони стають нобілями мадярськими і стають дракфі. Це знаменита родина Дракфі. Вони залишають взагалі Мараморош, так? Найближче, де вони живуть, це вже в Сатмарі і у інших комітетах Мадярщини, але вони точно не журяться цим монастирем. І в 1438 році ми бачимо перший конфлікт, коли жителі сусіднього села із Тересу вже починають дещо захоплювати із того, що належало Грушівському монастирю. І вже монахів або сам Грушівський ніякому захистити. І ми видимо, що фактично королівська грамота одна за другу підтверджує, забрали млин, забрали поле, забрали все, забрали то, що належало досить монастирю. І фактично ми доходимо якраз до 1491 року. Тут вже треба говорити про іншу історію. Про витоки Мукачівського монастиря, про Федора Корятовича, про ту знамениту грамоту Федора Корятовича, про що собою представляв пресвітер Лука, який є його стосунок, чи не є його стосунка жодного із київським унійним митрополитом Ісидором. Але я думаю, що то може бути вже окремий час. Якщо дозволите. Дякую.